У Києві перемагає Віталій Кличко. Він набирає 65,5% голосів виборців. Борислав Береза – майже 33%. Про це повідомили в Київській міській виборчій комісії. За результатами опрацювання – 83,5% у протоколі. За даними екзитполу Комітету виборців України, Віталій Кличко набрав понад 70% голосів. А Борислав Береза трохи не добрав до 30%. Похибка цих результатів, як кажуть у комітеті, не більше 2,5%.